Напруженою залишається ситуація на Прикарпатті. Там зайняті майже всі ліжка в лікарнях. Учора почав приймати перших пацієнтів мобільний госпіталь, який розгорнули кілька тижнів тому. Місцева влада оголосила максимальну медичну мобілізацію. Під палати облаштовують усе – від кабінетів у лікарнях до вільних приміщень в університетах. Та паралельно шукають медиків, які там працюватимуть. Тим більше про ситуацію Жанна Дучак. Міські лікарні Івано-Франківська переповнені. Хворі по кілька годин чекають у швидких, перш ніж потрапити до стаціонару. Щодня ушпиталюють удвічі більше хворих, ніж виписують. Під ковідні відвели всі наявні ліжка, які і де тільки можна. Задіяли пологову дитячу лікарню та один поверх обласного кардіоцентру. Загалом понад 700 місць, але їх усе одно не вистачає. Черги наразі навіть до реанімацій. Наша основна зараз проблема – апарати штучної вентиляції легень. У нас черга в реанімацію. У нас 26 ліжок реанімації, тільки з них 12 на апаратному диханні. У нас черга на апаратне дихання. У місті оголосили повну медичну мобілізацію. Під ковідні палати облаштовують навіть кабінети кафедр місцевого медуніверситету та коледжу. На базі однієї з міських поліклінік відкривають ще один госпіталь на 120 місць. Підготувати резерв ліжок на базі структурного підрозділу «Міська поліклініка номер 2» необхідний для надання медичної допомоги пацієнтам з коронавірусною хворобою в зв'язку з виникненням гострої потреби. Говоримо про два поверхи зараз. Треба 100 фізичних ліжок, треба 135 комплектів постелі. Треба знати, як ця постіль і де буде пратися, тому що ми такої можливості не маємо. Треба цих людей харчувати, треба розуміти, що там немає умов, там немає гарячої води. І вже напередодні почали завозити пацієнтів у мобільний госпіталь. Його розгорнули кілька тижнів тому на території Богрочанської лікарні. Встановлювали як резервний, на випадок, якщо вільних місць у лікарнях вже не буде. Першою пацієнткою мобільного шпиталю стала 57-річна жителька району. У жінки двобічна пневмонія. На ранок тут уже 5 пацієнтів. На сьогоднішній день відкриті 2 модулі. Це є чоловічий і жіночий по 2, по 8 ліжок. Готується, ну, всі модулі взагалі-то готові. Готується бригада решта до відкриття більших модулів. Даних 2 модулі обслуговує бригади з 3 лікарів, 5 медсестер, 5 молодшого медичного персоналу. Лікарі кажуть, якщо стан пацієнтів у модулі погіршиться, їх переведуть у стаціонар лікарні. Там для тяжких випадків залишили спеціальний резерв – 20 ліжок. Решта 230 зайняті. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.